Доброго дня, дорогі телеглядачі каналу «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко і переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Ми працюємо для вас сьогодні у прямому ефірі, тому долучайтесь і телефонуйте. А тема в нас сьогодні складна, глибока, але ми розберемося. Отож, 16 днів проти насильства. Цю акцію щорічно підтримує уся міжнародна спільнота. Сотні громадських та державних організацій підтримують її. Хмельниччина також не лишилась осторонь. Отож, з 25 листопада по 10 грудня тривала ця акція. Про підсумки цієї акції поговоримо сьогодні, а також про те, чи можливо створити соціальний простір без насильства на Хмельниччині. Говоримо сьогодні. І я рада вас познайомити з нашими сьогоднішніми гостями. Отож, Наталія Мельник, заступник директора, начальник відділу методичного забезпечення соціальної роботи Хмельницького обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Доброго дня. Так, пані Мар'яна Любецька, директор Хмельницького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. І пані Тетяна Коломієць, провідний психолог обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Доброго дня, дуже рада, що ми сьогодні говоримо саме з вами. Отож, для того, щоб максимально зрозуміти і відкрити тему, розкажіть, будь ласка, що ж це таке насильство, яке воно є, яке обличчя воно має на Хмельниччині? Ну, насамперед, насильство – це, як ми розуміємо, це неправомірні дії однієї людини стосовно іншої людини або інших людей. Зазвичай є багато проявів насильства. Саме в рамках цієї акції «16 днів проти насильства» ми говоримо про протидію домашньому насильству. Як би там не було, дім, наш будинок – це те місце, де нам має бути безпечно і комфортно. Але якщо і там нам небезпечно, ми знаходимося в стресовій ситуації, і це знижує адаптаційні можливості нашого організму, тобто ми починаємо себе відчувати повністю незахищеними, і це сприяє не тільки психологічним певним розладам, але і фізичним розладам. Є такі види насильства, як психологічне, економічне, сексуальне і фізичне насильство. Всі ці, відповідно до назв, це і на сьогоднішній день розрізняють такі види. А найчастіше з якими зверненнями все-таки звертаються? Так як все-таки у нас ще немає особливої культури звернення там за психологічною допомогою, найбільше звернень на сьогоднішній день є щодо фізичного насильства. Тобто тоді, коли людина вже не може терпіти. Це фізичний біль, це фізичні знущання. Але і сексуальне насильство починає звертатися, і психологічне безпосередньо йдуть звернення до психологів. Економічне теж, от психологічне, економічне тільки от десь декілька років, як люди почали звертатися, розуміти, що і там є якісь порушення своїх прав. Наприклад, у цьому році за от такий короткий період, тобто не повний рік, вже у нас більше 1500 звернень щодо насильства, щодо захисту тих чи інших прав по області безпосередньо. Які все ж таки до чого більше схильна, до фізичного, так я зрозуміла? Тут безпосередньо щодо фізичного насильства. І хотіла би вас, пані Наталі, попросити, що таке саме це економічне насильство, щоб більше пояснити нашим телеглядачам і мені, що полягає, вкладається в термін економічне? Економічне насильство – це коли один з членів сім'ї пригнічує інших щодо коштів, використання коштів. Дуже часто це може бути, коли чоловік не дозволяє дружині працювати або контролює витрати коштів. Тобто це не спільно приходиться до якоїсь спільної мети, до якоїсь спільної дії чи спільних витрат, а коли одна людина диктує свої умови іншій людині. Так само економічне насильство полягає в тому, щоб попередити заборону їжі, одягу, житла та інше. Тобто все те, що пов'язано з матеріальними речами. А хто частіше звертається? Ну, як взагалі звернення приходить? Це міліція, можливо, це сусіди? Чи найчастіше жертва приходить?
Яка моторика в основному? Механізм. Хочу сказати, що в місті Хмельницькому визначено чіткий механізм щодо звернення. Якщо поступає звернення, координує діяльність питань щодо насильства, управління праці та соціального захисту населення. Це по місту Хмельницькому. Відповідно, протягом доби, згідно чинного законодавства, повідомлення це надсилається до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, органів поліції. І якщо у сім'ї є діти, то до служби у справах дітей. Комісійно комісія виїжджає за місцем проживання цієї сім'ї, складаються відповідні акти з'ясування обставин, чи то насильства, чи реальної його загрози вчинення. І кожна із організацій діє в межах своєї компетенції і надає послуги. Відповідно, якщо це Центр соціальних служб, можливо, при потребі це буде соціальний супровід, або послуги, відповідно, чи психологічні, чи інформаційні, чи соціальні, юридичні послуги. На жаль, хочу сказати, що батьки інколи зловживають своїм правом і не підтверджуються факти насильства або реальної загрози його, оскільки це говориться про ті випадки, коли сім'я в процесі розлучення, є у сім'ї діти і визначається місце проживання дитини одним із батьків. І тому батьки вдаються до таких заходів, як починають викликати вже інші суб'єкти соціальної роботи, закликати, аби вирішити свою якусь, тобто вони між собою якесь своє питання. Так. І вже когось так. Хоч тому це, вини. Можливо сказати, це вирішення конфлікту. Вирішення конфлікту насамперед, і все це тягне психологічне насильство. Так, якщо один раз конфлікт не вирішений, інший, все це накопичується, і таким чином це може спровокувати вже більш психологічне насильство. Тому все фізичне насильство легше можна бачити, оскільки там є прояви. Так, це синці, це ми можемо спостерігати в таких випадках, коли і садочки повідомляють, так, якщо дитина прийшла і має синець, то відповідно повідомляються оці органи, які я назвала. Тобто це є обов'язковим. Так. Тобто в садочку, якщо... В садочку, якщо є синці, викликається і мама, проводиться з нею профілактична бесіда, з'ясовується, чому так. Ну, можливо, дитина з необережності десь, да, вдарилася, чи в ігрі десь було. А якщо це вже прояви фізичного насильства, чи матері, чи батька з боку, тому відповідно вже по процедурі скликається ця комісія і визначається вже сам випадок. А в школі? І в школі так само школі повідомляється. Так само. Особливо повідомляється також в порядку обов'язковості із травмпункту. Із травмпункту, з закладів охорони здоров'я. Якщо є такі випадки фізичного насильства, яке видне, тому обов'язково за добу у нас це в Хмельницькому дуже відпрацьований чіткий механізм. Взагалі, от батьки, які перевищують свої права, це така, ну, трошки тема широка, адже, ну, часто ж батьки б'ють дітей, сварять, так? От де ця межа, яка порушує, яка вже впливає на психічний, емоційний стан дитини? Там, ну, напевно, це ж є декілька якихось стадій, так? Тобто, де межа батьків, ну, от, яка грань має бути, щоб от з боку можна було сказати, ой, цій дитині в сім'ї погано, чи там до неї погано ставляться батьки, чи їй потрібна допомога? Ну, взагалі, щодо Конвенції ООН про права дитини, будь-який вид насильства безпосередньо фізичного до дитини заборонений. Взагалі, вживання фізичних методів покарання – це не… Тобто рівнем бити не можна? Не можна. Не можна, звичайно. Тому що, як би там не було, цим самим ми вчимо дитину такої самої поведінки. Ми не вчимо дитину шукати відповіді, чому так. Ми просто дитину ставимо в рамки чіткі, і відповідно до цих рамок дитина буде діяти. Коли вона стане доросла, вона буде віддавати кривдникам або своїм оточуючим те, що вона бачила у своєму житті. І відповідно юридично ми розуміємо, що це порушення прав. Я думаю, що Таня, як психолог, теж нам доповнить, прокоментує. Чому. А я хочу нагадати ще нашим глядачам, що для вас працюємо сьогодні у прямому ефірі. Ви телефонуйте, долучайтесь до нашої розмови, не будьте байдужими. Телефонні лінії готові для ваших дзвінків. Номер телефону незмінний 61 90 60. Прилучайтесь, доєднуйтесь. Пані Тетяна?
Ну, звичайно, що стосується насильства в сім'ї, зокрема насильства над дітьми, то це будь-які дії, які принижують честь і гідність. І тут дійсно честь і гідність особистості, і тут дійсно важлива ця межа. Ну, звертаючись до батьків, я би хотіла сказати, що фізичне покарання – це не є методом виховання. Потрібно знаходити ті слова і пояснювати дітям саме, чому сталося так чи інакше. Крім того, важливо, якщо це покарання, воно повинно бути також відповідно до тієї ситуації, яка сталася. Тобто, якщо не зроблені, наприклад, там домашні завдання через те, що багато часу дитина проводила там в комп'ютері, то це відповідно повинно бути покарання, що стосується комп'ютера, там встановити якісь певні межі, рамки, скільки там його переглядати, а не якимось іншим способом це робити. От цікаво, просто все ж таки діти і батьки, ну така тема, не можу не запитати. Чи звертаються батьки, щоб їм пояснили, як правильно от саме словами виховувати дитину? Адже ну потрібно пояснити, що добре, що погано, чому? Цей вік, коли задаються питання, коли хочеться все, чого не можна. От хтось з батьків звертається взагалі за допомогою, кажуть, ну допоможіть мені, як мені виховати дитину, вона ж мене до сказу доводить. Ну ми часто ж таке чуємо. Чи є якась, ну... Є якесь середовище, де батьки можуть прийти і от хоч якось ці психологічні моменти вирішити для себе, щоб в сім'ї була сприятлива у всьому обстановка виховання? Хочу сказати, що у нас в місті Хмельницькому до міського центру соціальних служб почали частіше звертатися батьки із такими запитаннями, от треба попрацювати з моєю дитиною. Він в мене дуже активний. Він в мене гіперактивний, от допоможіть мені. Хочу сказати, що вперше за все дитина бачить те оточення, де в якому вона росте. І ту модель поведінки своїх батьків вона засвоює, вона переймає на себе. І все, що є такий вираз, так, дитина дзеркало, значить, батьків. Да? Батьки в першу чергу повинні, от ми навіть говоримо, психолог каже, що перша консультація – це з батьками, так, вникнути в ситуацію і з ними розмовляти. І насамперед потрібно уяснити батькам, які методи потрібно виховувати, так, дитині, які застосовувати. І працювати не з дитиною потрібно, працювати над самим собою, щоб виховувати себе, і тим чином вона буде бачити ту модель поведінки батьків, от, і відповідно буде її приміняти, застосовувати. От, але такі випадки є, і психоемоційний стан дітей з психологом також визначаємо, працює психолог з дітьми і з батьками, і звертаються. Не можу сказати, що великий, тому що суспільство ще не готове до того, що в нас є психологи, от, і що це нормально прийти до психолога і розказати про свою проблему. Адже спочатку краще запобігти тій проблемі, аніж тоді, коли це вже буде фізичне насильство і вже будемо бити на сполох, що робити. А ще цікаво, от ми говорили про те, що коли бачать в садочках і в школах, то потрібно обов'язково про це заявити, тобто, що там дитина там з синцями чи якась інша ситуація. А чи є зворотня дія? Чи часто звертаються саме батьки, що у школі чи в садочку там некомпетентно надаються якісь там? Ну, скажімо так, це більше тема і запитання до управління освіти, тому що туди звертаються щодо навчального процесу. Ми, якщо навіть отримуємо таку інформацію, ми її перенаправляємо відповідно до управління освіти відповідних районів чи міст, звідки йде звернення. Працюємо безпосередньо з сім'єю, з сімейним середовищем і, скажімо так, вже в колі дітей чи в колі підлітків. Дякую. Ще хотілося б дізнатися, яка відповідальність особи, яка вчиняє насильство? Насамперед, на сьогоднішній день є як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Вона встановлюється відповідно до вироку суду. Є така ще превентивна мета, міра покарання, як запобіжний захід. Тобто органами внутрішніх справ встановлюється запобіжний захід до тієї людини, яка вчиняє насильство, і в цей період, коли щодо людини встановлений цей захід, вона обмежена щодо прояву насильства до тих людей, у яких вона вчиняє.
Тобто це якби є запобіжна міра, і коли до людини застосовується такий захід, вона не має права там чи на до якусь ближче якоїсь відстані підходити до людини, чи знущатися над людиною, чи за допомогою телефонів, чи електронних засобів комунікації. Тобто, коли в мене таке наводящий вопрос на зустріч, тобто, коли мені дзвонять там по телефону, до прикладу, і погрожують, то це вже є... Це так само є насильство, це так само є психологічне насильство що, і щодо даної людини. Тобто, якщо хоч якийсь прояв насильства, я до себе відчуваю, які мої перші дії мають бути? Тобто, я просто себе там так, як звичайна людина представляю, перше, що хочеться, це подзвонити в міліцію, так? Звичайно. Це правильно? Так. Які ще є? Насамперед, весь процес попередження насильства йде після дзвінку 102. То людина має повідомити, заявити про те, що до неї вчиняється насильство. Відповідно, органи внутрішніх справ вже повідомляють нас щодо тієї чи іншої ситуації, коли вчиняється. Адже ми там обмежені, скажімо, робочим часом чи невеличким чи частиною позаробочого часу. Ми не можемо бути 24 години на добу в робочому режимі, а насильство зазвичай втрапляється в нічний, вечірній та нічний час, безпосередньо домашнє насильство. Ну і треба говорити про те, що насильство має циклічний характер. І дуже часто після того, як люди помирилися, вони вже не хочуть говорити про те, що у них сталося в сім'ї, і не хочуть говорити безпосередньо з спеціалістами і отримувати допомогу. Але таке явище є. Тань, прокоментуєш? Пані Тетяно, це насправді цікаво, адже якщо людина один раз так вдалася до якихось насильницьких дій, наскільки це говорить про те, що ці дії повторюються? Можливо, не з цією, можливо, вже наступною сім'єю там або з дитиною. Ну, є такий взагалі психологічний момент? Так, звичайно, якщо говорити, на жаль, сам факт насильства, він дійсно носить циклічний характер. Спочатку, що відбувається? Так, посилення напруги, потім загострення ситуації, вибух безпосередньо, сама дія насильства, заспокоєння і примирення. Тобто в період цього заспокоєння і примирення доволі ми можемо бачити навіть таку непогану картинку в сім'ї, це і обіцянки, це і дарування квітів, подарунків і таких подібних речей. Але, як правило, після цієї фази наступає знову загострення, напруження та вибух насильства. Якщо це проходить безкарно, тобто особа, яка вчиняє насильство, не боїться ніякого покарання, до неї не були застосовані ніякі міри, цей цикл насильства може повторюватися дедалі частіше і частіше. Тому, якщо хтось помічає в своїй сім'ї такі дії, такий цикл, я хочу звернутися і сказати, не бійтеся розірвати це замкнуте коло. Ось, адже, як ми вже зазначали і говорили, звичайно, першочергово це повідомити правоохоронні органи, а далі, відповідно, системою наших центрів сім'я, особа може братися під соціальний супровід. Якщо умови загрожують життю і здоров'ю, ми можемо таку особу направити в центр соціально-психологічної допомоги, який працює в нас в місті Хмельницькому. Ось. Наприклад, якщо був вже прояв насильства, так, це було задокументовано, так, але потім помирились, там заяву забрали, вже ніби все добре, подарунки. Оця людина ніби вже, хоч ми знаємо, що має циклічність, так, сам цей
агресивний вплив насильства, ну, тобто він повторюється. Але от на даний час все добре. Чи ця людина, яка була, якою був спричинений ця насильницька дія, він зобов'язаний проходити якусь психологічну допомогу на етапі, коли ще там не було суду, чи от забрали заяву, не було якогось рішення. Але сам факт був, і ну, він мав місце. Чи оця людина, ну, вона має якось довести там, що вона спроможна, що це там дійсно було там один раз і там, ну, хочу сказати, по-різно. Що найголовніше це бажання людей, так, потерпілого, скажімо, а не потерпілого, а жертви, це заявити, не боятися про те, що сталося насильство, чи то психологічне, чи то фізичне, економічне, чи сексуальне. Якщо вже ж відбувся і є ця заява, і це все, відповідно, вони вся сім'я залучається до роботи з психологом, з фахівцем соціальної роботи. От. І в процесі цього вже психолог вбачає ту картинку, яка буде, чи потрібно йому далі продовжувати роботу, і чи погоджується сім'я продовжувати роботу з психологом, адже у нас вітає думка така, що одного разу достатньо, і там чи двох. Якщо сім'я зацікавлена, то вони самі будуть шукати можливість, аби зустрітися з психологом і довести як собі, так і іншим, оточуючим, суспільству, що я не такий, що це один раз я зійшов з правильного шляху. Ще хочу сказати, що для тих, хто боїться заявляти про прояви насильства, не хоче допускати оцього всього процесу, повідомляти правоохоронні органи, чи центри соціальних служб, чи інші відповідні суб'єкти соціальної роботи, в місті Хмельницькому існує телефон довіри 1550. Це психологічна допомога, яка працює цілодобово, безкоштовно. Це стаціонарний номер телефону 1550, куди можна звернутися, коли тільки розгортається, так? Ви почуваєте, що ви не знаєте виходу якоїсь ситуації, чи вам потрібно з кимось поговорити. Адже будь-яке насильство починається із конфлікту. А що таке конфлікт? Зіткнення двох сторін, так? Ми мирним шляхом не вирішили, як ми будемо ділити кошти, так? Чи зарплату, яку чоловік приніс, чи як виховувати дітей, чи ще якісь вас питання турбують, чи вас принижування, залякування, і потрібно з кимось поговорити, але ви ще не готові заявити про це на загал, йти на очну консультацію до психолога чи до правоохоронних органів, писати заяву. Тому можна звернутися до психолога на телефон довіри, анонімно, порозмовляти і таким чином отримувати психологічну допомогу по телефону. Можна записати номер телефону, це телефон довіри 1550, та існує мобільна лінія 067-133-1550. 067 133-15-50. Дякую вам велике. А якщо, наприклад, все ж таки сталася біда, потрібно, ну буває таке, що там дитину за шкварку і тікати. Чи є місця, де людина, яка зазнала на собі якихось насильницьких дій, може сховатись, там хоча б час опанувати себе, чи є якісь, можливо, як це правильно сказати, ну, місця, да, притулки просто. У нас в області створений обласний заклад, який діє з 1992 року, уже Центр соціально-психологічної допомоги. Це заклад розташований у місті Хмельницькому, ми не афішуємо його адресу, але такий заклад є. У ньому можна отримати тимчасовий притулок, тимчасове місце перебування для людей, не тільки жінок, не тільки дітей, це може бути і сім'я, і одна особа, і хтось один з тих людей, які в тому числі, які опинилися в складних життєвих обставинах, в тому числі і потерпіли від насильства в сім'ї. До 3 місяців можна перебувати, і там працюють і соціальний педагог, і психолог, коли можна отримати ту чи іншу допомогу щодо і насильства, і взагалі тих чи інших ситуацій, в яких людина опиняється. Телефон 74-64-72, це безпосередньо у заклад, 74-64-72. Або на телефон безпосередньо до нас, до обласного центру, 76-55-58. 76-55-58.
55-58. І вже по ситуації ми будемо бачити, чи це може бути людина поселена у заклад, чи не може бути поселена у заклад. Звичайно, є певні обмеження щодо стану здоров'я. Ми не можемо приймати у даний заклад людей, які мають суспільно небезпечні хвороби, адже там вже є люди, там вже є сім'ї, там вже є діти, яких ми не можемо певній загрозі. Тому для того, щоб отримати місце в даному закладі, мають бути певні медичні довідки на руках. І тому, звертаючись до жителів нашої області, хочу сказати, що якщо ви знаєте, що ви перебуваєте в ситуації, коли ви можете попасти під домашнє насильство, і вам треба буде десь тікати в той чи інший момент, потрібно мати завжди під собою документи, мати з собою телефон, засоби зв'язку і місце, де хоча б до ранку можна перебути. Тому що серед ночі медичну довідку ніхто... Все ж таки підстраховуватися. Так. Дякую, пані Наталі. У нас є телефонний дзвінок. Хочемо почути нашого глядача. Слухаємо вас. Алло. Алло. Доброго вечора. Доброго вечора. Мене звати Юля, я живу в Кам'янець-Подільському. Я би хотіла задати нашим шановним психологам таке питання. У мене мама часу ліжко висловлюється. У мене психічна хвороба, і я дуже зроблена людина, я дуже зроблена до таких висловлювань. Скажіть, будь ласка, як мені бути в такій ситуації, як навчитися, можливо, по-іншому реагувати? І, можливо, якась існує в такому випадку психокорекція? Одну хвилину, будьте на лінії, будь ласка. Дякую за... Почекайте, одну хвилиночку. Алло, алло. Алло. Да-да. Повторіть, будь ласка, ще питання. Да-да. Чіткіше трошечки. Мені мама часто висловлюється. Я від цих висловлювань маю виписку конфлікти. Я не знаю, як навчатися реагувати, щоб цих внутрішніх конфліктів не було. Можливо, в такому випадку існує психокорекція. Угу. Дякую вам велике. Я сподіваюся, що ми зрозуміли питання. В нашої телефонної глядачки дуже погано мама висловлюється, ну, так? Зрозуміло. Дякуємо за запитання. За, так, дякую. Скажімо так, питання достатньо слушне, питання неоднозначне. Це дуже гарно, що людина, глядачка, яка зателефонувала, вже розуміє, в чому проблема. Тобто це те, що не дає їй бути в комфорті, скажімо так. Чи існує психокорекція? Насамперед, якщо людина сама не захоче змінити свою модель поведінки, її ніхто не заставить. Тим більше, що це не вчинення фізичного насильства, це висловлювання, це психологічне насильство. Є, звичайно, програми, але людина, корекційні програми, відповідно, для тих людей, які вчиняють насильство, людина має самостійно захотіти їх пройти. Ну і, звичайно, мають бути спеціалісти, які будуть проводити цю програму. Безпосередньо у Кам'янці-Подільському, у місті Кам'янець-Подільському є центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, де працюють гарні психологи. І є районний центр соціальних служб, де працюють фахівці із соціальної роботи, теж достатньо високого кваліфікаційного рівня. І можна отримати відповідну допомогу. Вже безпосередньо щодо даної конкретної ситуації. Телефони їх є на нашому сайті і на сайті і районної державної адміністрації, міськвиконкому. Тобто вони у вільному доступі в інтернеті, так. В принципі, так. Взагалі питання, я ще повернусь, саме психологічного насильства, так? Угу. Ну, воно таке, воно ж не має під собою, напевно, ні кримінальної, ні адміністративної. Адміністративна відповідальність може бути, але її надзвичайно важко довести у суді. Оце дуже цікаво. А як її? Це на відео треба тоді близьких знімати? Або... Ну так, виходить, бо її просто ну, цікаво. Адже просто це ну, така досить поширена норма. Я б навіть сказала, що це якийсь трошки як стереотип, да? в сучасному світі, що там повисити голос там, чи сказати щось, ну, що... змусить людину почуватись некомфортно і повторити це декілька разів, да? Ну, це такий навіть стереотип, тобто ми навіть не контролюємо деколи, ну багато людей не контролює, але ж це ж також неправильно.
Це неправильно, звичайно. Психологічне насильством вважається взагалі та дія, коли яка приводить до певного негативного стану людини. І оцей негативний стан людини – це вже якби робота психолога, який відповідними методиками визначає, людина дійсно зазнає насильство, чи вона може собі, ну скажімо так, саме таким чином хоче знайти собі привілеї, тому що теж таке є у нашому суспільстві. І дуже часто ми знаємо, що люди мають віктимну поведінку, тобто певними своїми діями провокують ту чи іншу людину до проявів насильства для того, щоб звернутися за допомогою і відповідно отримати певні якісь привілеї. Щоб мене захистили від тієї людини. Але тут же просто трошки друга дія. Якщо ми в основному повідомляємо про те, що там на нас, да, то тут має бути відповідальність в першу чергу людини, яка зазнає цього насильства, щоб там прийти і запитати. От так от. Да? Чи піти до психолога, там, з ним попрацювати, щоб той взагалі сказав йому, чи це так, чи це може бути. Ну, теж це ж різні норми. Хтось по-різному все сприймає. Ну, така трохи немає грани якихось зрозумілих. Дійсно, в психологічному насильстві немає чітких меж, тому що якщо фізичне, це явно видно. Да? І навіть в побої можна зняти. Що сексуальне, відповідно, теж. Економічне важче довести, але тим не менше. Якщо брати таке явище, як психологічне насильство, надзвичайно розмита тема, але воно є. Тобто, особливо, якщо це жорсткі дії однієї особи по відношенню до іншої особи. Просто якщо доросла людина може навіть просто виявити це і протистояти, і якось аргументувати, то якщо дитина, вона ж насправді не розуміє, вона не захищена взагалі від цього. Вважається нормою, і потім, відповідно, от чим небезпечне насильство батьків по відношенню до дітей, тому що діти, коли виростають, вони в своїй сім'ї будуть відзеркалювати все те саме, що вони отримали в батьківській сім'ї, плюс ще і якби посилювати ті явища, які вона бачила. Ще розкажіть мені, будь ласка, от тривала акція, яка 10 грудня закінчилась, 16 днів проти насильства. А які заходи щодо попередження насильства були проведені за цей період у нас на Хмельниччині? В місті Хмельницькому ми щороку долучаємося до акції, що проходить під гаслом «16 днів проти насильства» з 25 листопада по 10 грудня. Недарма саме цей період часу визначений, оскільки дуже багато заходів, багато відзначених дат припадає саме на оці дні. Це і День прав захисту жінок, День прав людини, День СНІДу, боротьби зі СНІДом та ряд ще багато інших. В нас в місті Хмельницькому ми долучаємося щороку до цієї акції проведенням лекційно-просвітницької роботи в навчально-виховних закладах міста. Цього року в нас була проведена інформаційна акція в Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії під назвою «Жінки другого плану». Йшлося про те, що зі студентами говорилося, донеслася тема саме насилля, які причини виникнення насильства, як запобігти виникненню насильства, як себе захистити, як поводитися в тих чи інших ситуаціях. Адже все йде з прояву невирішених конфліктів, замовчення ситуації і з тих міфів про те, що в сім'ї між чоловіком і жінкою б'є, значить любить, що є міфом, а не реальністю. Так, і доносилася інформаційна акція була, так, все, щоб люди, молоді люди знали про це, не замовчували і знали, куди звертатися безпосередньо. Також ряд лекційних заходів були лекції та тренінгових занять в навчальних закладах міста, у школах безпосередньо, вже з дітьми проводилися також із метою інформування про те, що є така тема і що потрібно звертатися до психолога і не боятися. А з дітками якого віку була робота? 9, 10, 11 класи вже більше. Ну, якщо за потребою звертаються і вчителі, бажаючі, вихователі, що проводилося, ми постійно проводимо лекційно-просвітницьку роботу, нікому не відмовляємо, тому можна звертатися. Не тільки в 10-денний термін відзначення цієї акції.
Скажіть, а в області які заходи? Ну, в області у нас так само центр соціальної служби сім'ї, дітей та молоді та ті структурні підрозділи в об'єднаних територіальних громадах. Теж повністю усі долучилися до даної акції. Більш детальніше у нас на сайті можна ознайомитися. А взагалі це лекційно-просвітницька робота, тренінгова робота безпосередньо з тими людьми, зазвичай це студентська і учнівська молодь, для того, щоб розказати про те, як будувати свої відносини. І, звичайно, потрібно говорити, що так, права – це дуже гарно, але біля кожного права є обов'язок. І тому ми на сьогоднішній день вже бачимо різні прояви насильства, і не тільки щодо дітей, а від дітей, скажімо так. І діти теж мають знати, що вони мають обов'язок, певні обов'язки у сім'ї і певні права. От. А, до речі, цікаве питання. Якщо, до прикладу, от часто ж буває таке, що там забіяка, да, там, угу, в школі чи в садочку, це є приводом для того, аби звернутися там до психолога або там до батьків? Ну, тобто, це ж, напевно, так само людина це дома побачила, для неї це природньо, і вона так само природньо себе веде в садочку або в школі. Це, ну, це якось контролюється чи ні взагалі? Ну, все в залежності від кожної конкретної ситуації. Тобто не можна сказати, що якщо така ситуація, значить буде отак, так, так. Якщо поведінка дитини загрожує оточуючим, це одне. Тобто працює педагогічний колектив, працює соціальний педагог в школі, психолог шкільний, який має працювати з даною ситуацією. Якщо це вже дитина чи підліток входить в конфлікт з законом, тоді підключаємося ми, як центр соціальних служб, вже працюємо безпосередньо і з сім'єю, і з дитиною. Теж треба дивитися на причини поведінки. Чи це гіперактивність, чи це дитина віддзеркалює те, що вона бачить у сім'ї, чи це зловживання певними комп'ютерними іграми, фільмами, щось таке інше. Тобто тут не можна дати чіткої відповіді, що спонукає дитину до такої поведінки. Чому так цікаво? Просто школа – це, ну, той острівок, середник, з якого все починається. Так? Угу. Тобто, ну, якщо не догледіти саме школярів, то потім вони вже стають там студентами, дорослими, одружуються, виходять заміж, і цю модель вони несуть далі. Якщо, можливо, була би, ну, чи потрібно більша увага вчителів, педколективу саме в школах для того, щоб саме створити оцю нашу соціальну таку соціальний простір без насильства. Адже зі школи, в принципі, ну, все виявляється саме в такому віці. Ну, наші колеги освітяни, звичайно, є на сьогоднішній день в школах і соціальні педагоги, і психологи, які своїми методиками працюють щодо і попередження насильства, і певними заняттями говорять про протидію, про правила поведінки та таке інше. Ну, ми вже стикаємося, скажімо так, з більш наслідками. З наслідками, вже з реальними такими конкретними ситуаціями, і розбираємося вже в кожній конкретній ситуації більш детальніше, з чого пішло. А взагалі треба говорити, що не зі школи починається. Починається з народження, з сім'ї, з дитячого садочка, а взагалі само з року до трьох, там, де все основну відповідальність несуть батьки в першу чергу. Так. Скажіть, будь ласка, а під час того, як проводились лекції, семінари в школах для студентів, хтось, ну, підходив після того, уточнював, ну, як взагалі, чи зацікавлена наша молодь була цією темою? От мені дуже цікаво. Хочу сказати, що в гуманітарно-педагогічній академії дискутували навіть на цю тему студенти. Це були студенти 3-4 курсу. От, і це були наш юрист, фахівці соціальної роботи. Тому були навіть, ну, молодь цікавиться цим питанням, якщо виникла дискусія. Також є і відповідні записи на індивідуальні консультації до психологів. Можливо, вони поодинокі в школах, але все рівно звертаються. І більш цікавляться, мабуть, вчителі, які зацікавлені в тому, щоб наші психологи знову ж таки приходили до них і працювали з класом уже на такі теми, як подолання конфліктності, от більше такого дружності, так, колектив до згуртованості привчати. Ось, тому це досить є позитивним результатом і для нас.
Дякую. Ще цікаве питання – гендерний аспект. От чи володієте ви цифрами, хто ж найбільше звертається – чоловіки чи жінки? Якщо говорити по області, зараз Мар'яна розкаже цифри по місту, а по області безпосередньо звернень від жінок надійшло 1487, від дітей 5, а від чоловіків 147. Тобто ми бачимо, що основна частина звернень від жінок. Тобто жінка, намагаючись захистити своє життя, життя дитини, чи психічне, чи психологічне здоров'я, звичайно, перша звертається за допомогою. Хоча ми бачимо, є звернення і від чоловіків, які потерпають від насильства. І тут теж треба говорити, що і чоловіки теж мають право на отримання допомоги, не дивлячись на те, що в нас в суспільстві якби не прийнято, скажімо, чоловікові звертатися за допомогою, особливо щодо насильства, і особливо щодо насильства у сім'ї. Я би ще хотіла в нашій передачі зробити такий маленький акцент на людей, які з якихось причин там втратили працездатність, або пенсіонери, або люди з обмеженими можливостями. Ці люди найчастіше так потерпають від насильства, ну, від різних його проявів. Хотілося б дізнати, чи є якісь перевірки, ну, взагалі, як виявити цих людей? Адже вони, ну, найчастіше не можуть самі сказати про те, що от вони там піддаються під якусь насильницьку дію. Дякую, дуже слушне зауваження. І дійсно, якщо людина сама не заявить про те, що вона потерпає від насильства, ну, тільки десь інде, колись такими косвінними шляхами ми можемо знати про ту чи іншу людину і тоді почати працювати. Якщо ми не взнаємо, в кожну хату ми не зайдемо і перевірки ми не зробимо. Тобто тут є і відповідальність людини, і, тобто, готова вона терпіти насильство щодо себе чи не готова. Але зі сторони виявлення факту є тут все ж таки прогалина, да? Звичайно. В кожну хату, в кожну квартиру, в кожне помешкання не зайдеш і не перевіриш. Треба знайти в будь-якому випадку шляхи для того, щоб повідомити хоча б там поліцію чи будь-яку службу, так? Ну, у нас у 2012 році були введені посади фахівців і соціальної роботи, які відповідали за населення, і вони були розподілені за територіями. І тоді, коли був подворовий обхід з метою визначення, формування оцінки потреб громади щодо соціальних послуг, тоді ще можна було говорити про якусь системність і про роботу. На сьогоднішній день ми не можемо про це говорити, адже фахівці соціальної роботи скорочені, але дякуючи от владі міста, в нас залишилися фахівці у місті, які відповідають за жителів і за надання соціальних послуг. Але ця цифра далеко не та, яку ми би хотіли бачити. Так, хочеться сказати також, повернутися до насильства. Це широке поняття, ми говоримо зараз, да, в основному батьки-діти, але це широке поняття, яке ви, да, озвучили, про те, що воно трапляється як батьки над дітьми, діти над батьками, і діти дорослі, які вже повнолітті, над своїми батьками, які пенсіонери вже є. І з власних спостережень в нас були звернення пенсіонерів, батьків до вже своїх дітей, які мають своїх дітей, внуків вже для цієї жінки, яка заявляла про те, що дійсно в неї психологічне насильство. Це було на фоні хвороби спровоковано, тому що і викликалися і батьки, і діти, і вже було глибоке розширене вже вивчення цього питання. От, і на фоні хвороби, яку перенесла мама вже в такому в зрілому віці, маємо такі наслідки. На жаль, випадки є. Ще хотіла б пару слів з приводу поняття екранного насильства. Угу. Є в нас таке. Чи потрібно запровадження якихось певних обмежень для дітей? І взагалі, чи є якісь наслідки? Які вони? Угу. Теж надзвичайно слушне запитання. Кожен день у нас, скажімо так, ми кожен день стикаємося з певним негативом.
якщо ми в ньому перебуваємо, це викликає стрес. Стрес, відповідно, викликає як психологічні, так і психофізіологічні проблеми. І передачі, і фільми мають певний віковий ценз. Тобто для того, щоб для воно рекомендовано для перегляду з певного віку. І, звичайно, відповідальність батьків має бути в тому, що діти дивляться, які передачі, які фільми, адже потім вони виносять це все і в сім'ю, і в на суспільство. Ну і слід пам'ятати, що психіка підлітків, вона досить таке нестійка, і вона піддається тому всьому навіюванню, тому що діти дивляться. Тому дійсно треба звертати на це увагу і звертати також увагу на те, що після певного перегляду того чи іншого, чи фільму, чи чого, якщо повищується рівень агресивності в дитини, то це вже перший дзвіночок того, що потрібно уникати цього і переглядати. Отож, порада батькам, в принципі, завжди дивитися, що дивляться, чим граються. Цікавитися. Так. Ну і взагалі треба говорити про те, ми слідкуємо за гігієною нашої оселі, ми слідкуємо за гігієною робочого місця, але треба і говорити про те, що має бути якась певна психічна культура. І не дивитися все те, що можна дивити, ну все, що є в загальному доступі, і не приймати все і не пропускати через себе весь той негатив, який можна отримати з будь-якого того чи іншого телеканалу, інтернет-ресурсу чи радіо. Але це вже теж також свідомість самих людей. Так. Ми мусимо себе обмежити від того, аби воно нам не зашкодило. Ще одна порада – переглядати, контролювати соціальні мережі своїх дітей, підлітків особливо, адже ми маємо багато випадків, так, про це зараз всі говорять, що є різноманітні групи, які створюються, так, які туди заманюють, провокують на потім на різні вчинки, неадекватні. Тому які що навіть загрожують деколи життю. Життю і здоров'ю, так, ми бачимо це і по телебаченню, так, дуже розширена сьогодні тема. Тому, аби наші діти зростали в гармонійному розвиненні, всебічно розвиненні, краще почитати книжечку. Як дідусь мені колись казав, краще б ти почитала книжечку. У нас залишилось буквально декілька хвилин ефіру. Я хотіла б, щоб кожна з вас висловила свої поради. Сказали, можливо, що потрібно нам ще, так, для того, щоб ми жили без насильства. Але це дуже важливо. Ось. І, ну, можливо, якісь поради нашим телеглядачам. Прошу. Ну, давайте почну я. Насамперед я хочу сказати, що, шановні телеглядачі, якщо ви страждаєте від насильства, ви маєте право не страждати, ви маєте право бути захищеним. Насамперед звертайтеся за допомогою через правоохоронні органи, тобто телефон 102, або якщо не хочете виносити такі явища на привселюдно, ви можете анонімно звернутися за допомогою до психологів, безпосередньо до мережі наших центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, які на нашому сайті є наші контакти. Ну і, звичайно, дуже велике звернення, прохання до батьків. Дитину потрібно виховувати. Дитину, дітей потрібно виховувати, цікавитися. І це дійсно робота, це не просто так. Хочу ще раз нагадати про те, що в місті Хмельницькому існує телефон довіри 1550, мобільна лінія 067-133-1550, де можна звернутися навіть анонімно, цілодобово до психологів і поспілкуватися, якщо вас турбують якісь проблеми. Щодо насильства, існує такий вислів «не виносити сміття з хати», але це не про це. Не замовчуйте, звертайтеся, якщо потерпаєте від насильства, це 102 поліція, і потім навіть до центрів соціальних служб, якщо потрібно. В будь-якому разі краще поставити крапку і жити в кращих умовах, ніж потерпати від цього постійно. Дякую.
Ну, звичайно, вже так, як я підведу таку лінію, дійсно дуже важливо в цій ситуації не замикатися в собі, знати, що ви в цій ситуації не одні, старатися не провокувати конфліктних ситуацій, аналізувати ті обставини, за яких відбуваються ті насильницькі дії, і старатися їх не провокувати. Ну і бути обережними в стані з'ясування, скажімо так, того чи іншого, коли людина перебуває в стані алкогольного сп'яніння, тому що це дійсно може бути ну, різні наслідки, як правило, негативні. Краще це робити на тверезу. Так, так. Дякую вам велике. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, хто сьогодні був з нами у студії, це психолог пані Тетяна. Дякую вам велике. Пані Мар'яна Любецька, директор Хмельницького міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. І пані Наталя Мельник, заступник директора Хмельницького обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Дякуємо вам велике, що таку насправді об'ємну і тяжку тему сьогодні ви так гарно нам розкрили. Ось, і хочу сказати нашим телеглядачам, що 10 грудня закінчилась акція «16 днів проти насильства». Але всі ті теми, які піднімала акція впродовж цих декількох днів, вони актуальні повсякдень і повсякчас. Тому давайте будемо свідомі, не забувати про те, що ми впливаємо на тих, хто нас оточує, а ті, хто оточують нас, впливають на нас. Отож, давайте будемо свідомими, чесними, піклуватись про один одного. І дякую вам сьогодні за увагу. До наступних зустрічей.